Хорошо, тоді ми починаємо. Мабуть, це в цьому семестрі буде остання лекція, і я хочу такий провести лінію між теорією ігр і навчанням, задачами навчання з підкріпленням, і покажу на простому прикладі, як застосовуються ці алгоритми, і взагалі в чому вони полягають. І що таке означає обчислити функцію ціни в такій задачі? Ну, коли ми говоримо про машинне навчання, а саме навчання з підкріпленням, ну от Девід Сілвер вважає, що от є супервайз, там супервайз і реінфорсмент, це три таких великих групи алгоритмів машинного навчання. І навчання з підкріпленням виділяється, тобто супервайзд та супервайзд, вони менше між собою, мабуть, відрізняються, а навчання з підкріпленням відрізняється досить сильно, тому що, ну, по-перше, в чому особливість? Нема взагалі розмічених даних. Тобто, ті алгоритми, які працюють, ну, скажімо, які грають в шахи або в го, от ці всі приклади, вони спочатку використовували партії людей, ну, шахові, які записані в базі, наприклад, якщо говорити про шахи. Але потім зрозуміли, що це послаблює силу програми. Тобто алгоритм працює гірше, коли він вчиться на партіях людей. Такий парадоксальний результат. І коли вони викинули ці партії і змусили алгоритм грати самим собою, не використовуючи ніяких даних, тільки ті, які він отримує під час навчання, його сила зросла. Ну, якість зросла. І це характерно для багатьох ігр. Тобто, скажімо, коли вони почали, DeepMind почала працювати, то спочатку вони написали програми, які грали в ці приставкові ігри. Ну, у нас, можливо, приставки не так сильно були, а в усьому світі там це був такий цілий етап розвитку, коли Atari Games такі, була така приставка, ну, не знаю, японська чи корейська, Atari, і в ній був набір ігр, які можна було там Tetris, там бігали чоловічки, плавали і так далі. І от вони взяли програму, алгоритм, який зчитував екран монітора, і це все, що він отримував. І у нього був вихід на джойстик, тобто він міг керувати, давати команди. Тобто він не отримав внутрішню інформацію про те, як діяти в цій грі, щоб виграти. Він не отримав ніяких розмічених даних. Він отримував тільки вхід з монітора і вплив на цей монітор джойстиком. Далі, другий важливий момент – це те, що зворотній зв'язок затримується. Тобто, якщо ви виконали якусь дію, то про те, чи вона правильна, чи вона неправильна, ви можете дізнатися тільки, коли гра закінчиться. А нема такого поняття, як там правильно чи неправильно. В шахах нема такого поняття, як там відразу програшний перший хід. В принципі, ви можете зробити якийсь не дуже розумний хід і все одно виграти. Або зробити хороший хід і програти. Тобто, важливо, що зворотній зв'язок затримується. Третє. Все відбувається в часі. Тобто, supervised and supervised learning, як правило, час у вас не впливає на... У вас є дані, які такі поза часом. Ви до них застосовуєте алгоритм, теж, в принципі, поза часом. І потім отримуєте якісь відомості з цих датасетів. А тут ви маєте не просто обчислювати, а обчислювати онлайн, да, на ходу. Якщо у вас в шахах, то у вас є обмеження по часу, ну, там, на кожний хід або взагалі на партію. Якщо це Atari, то теж ви маєте обчислювати відразу відклик, ну, для того, щоб зрозуміти, що діяти. Якщо ваш алгоритм буде працювати трошки довше, то все, вже закінчено. Навіть якщо ви знаєте правильний рух, вже все, гра закінчилась. Ну і четверте. Дії агента впливають на ті дані, на ті дані, які він отримує наступний час. Тобто, і це важливий теж момент. Тобто, дії агента впливають на його стан, а від його стану залежать, які дані він отримує далі. Тобто, якщо у вас є агент, який ходить по незнайомому лабіринту, то якщо він поверне праворуч, він уже не отримує дані, які залишились ліворуч. Він отримає якісь нові дані. Він не отримає всі дані зразу. Він отримає тільки частково, шматками. І як саме важлива така штука, якою тут оперують, мабуть, коли будують модель, це те, що є певна скалярна функція RT,
І це такий саме скалярна функція, яка показує, наскільки успішно себе агент поводить на кроці Т. І гіпотеза навчання з підкріпленням, яка зараз така формулюється, і не можна, мабуть, не довести, ні спростувати, ну, от, така гіпотеза, що будь-яку задачу, будь-яку мету можна описати як максимізацію очікуваного сумарного виграшу цієї функції РТ. Тобто будь-яку взаємодію, проблему або задачу навчання з підкріпленням можна звести до максимізації цієї функції, скалярної. Це принципово важливо. Як ви думаєте, чи це вірно? Тобто, виходить, що хоч це шахи, хоч це StarCraft, хоч це приставочна комп'ютерна гра, ми завжди її можемо звести до скалярної функції, максимізації певної скалярної функції, задачу якби, керування в цій грі. Ну, от загальна модель. У нас є агент, ось все, і є зовнішнє середовище. На кожному кроці агент генерує дію АТ, отримує реворд за цю, ну, в результаті РТ, і отримує інформацію, як змінився стан після цієї дії. От, тобто агент на кожному кроці виконує дію, отримує спостереження і отримує виграш. Середовище на кожному кроці отримує дію агента, генерує спостереження і винагороду. От ця система, вона описує практично будь-яку структуру для навчання з підкріпленням. Ну, іноді там структура цього агента більш складна, іноді середовища, але загалом от, загальна система така. І історія тут – це послідовність спостережень, ревордів, виграшів і дій. Значить, отримали спостереження, знаємо реворд, виконали дію. А знову отримали наступне спостереження, знаємо реворд, виконали дію. І тут важливо, то це історія, history, а стан – це інформація достатня для того, щоб зрозуміти, що станеться далі. Тобто стан – це будь-яка функція історії. Така загальне визначення, яке, ну, для чого воно потрібне? Ну, для того, щоб можна було розуміти, що таке стан, принаймні в загальному контексті, і якось про нього говорити. Тобто стан – це будь-яка функція історії. Таке досить широке визначення. Але в конкретних задачах стан може бути, можна по-різному визначити, і відповідно різні алгоритми будуть з ним працювати. Значить, ключовим тут являється результат, результат або моделі, які досліджував такий російський шевчений Марков. Андрій Марков, по-моєму. Треба подивитися, точно не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, це один з небагатьох російських математиків, їх не так багато, які до цього часу цитуються і використовуються в роботах їх результати. Там їх буквально там Чебишев, Марков, там Ляпунов, може ще декілька. Значить, і Марков запропонував, що у інформаційного стану може бути така властивість, що він містить всю корисну інформацію з історії. Тобто нам не треба знати всю історію, нам достатньо знати один стан попередній. І ми отримуємо всю інформацію, яка нам потрібна. Тобто стан є марковським, ну, якщо у нас є ймовірність переходу в наступний стан, то ймовірність переходу в наступний стан Т плюс 1, якщо ми знаємо стан Т, дорівнює ймовірності переходу в стан Т плюс 1, якщо ми знаємо всю історію всіх попередніх станів. Значить, ймовірність переходу, це трошки збиває, мабуть, ну, але припустимо, що ми граємо в шахи, да? І в нас є якийсь, ми вибираємо хід, який дає найбільшу ймовірність для виграшу. Ну, от, припустимо, у нас там хтось розв'язав шахи і дав нам таку табличку, що якщо ми ходимо, ну, таку статистичну табличку, не розв'язав, а там зібрав інформацію, що якщо ми ходимо так, то у нас така ймовірність виграшу, якщо ми ходимо так, то у нас така ймовірність виграшу. Так от, штука в тому, що шахи, оскільки ця гра детерміністична, немає ніяких ймовірностей по ходу, то це означає, що якщо у нас склалася якась позиція, нам абсолютно неважливо попередні ходи. Не мають значення. Якщо у нас склалася позиція, ми граємо з цієї позиції. І то, що було раніше, не має впливу на майбутнє. Оце і є властивість Маркова. Скажімо, покер такою властивістю, ну, напряму немає, тому що
якщо ми в якійсь ситуації в покері опинились, ми не знаємо, які карти були скинуті до цього. І тому ми не знаємо, яка ймовірність того, що зустрінеться та чи інша комбінація. І тому минуле буде впливати на майбутнє. Тобто знання поточного стану, ну, карт, які зараз на столі, не дає нам всієї інформації про гру. Але от в комбінаторних іграх ця властивість виконується. Ну і це виявилось такою фундаментальною, насправді, фундаментальною властивістю. Дуже багато є марковських процесів, які станів, яких виконується властивість Маркова. А саме цікаве, що є такий трюк, який дозволяє будь-який процес перетворити на марковський. Ми просто маємо взяти в якості стана всю історію. Якщо ми візьмемо в якості стану всю історію, це, звичайно, погано для обчислення, тому що, можливо, наш алгоритм не зможе ефективно працювати, але формально цей стан буде марковський. Да, процес буде марковський. Розуміло, да, чому? Ну, тому що ми отут припустимо, що у нас стан, це стан те і всі попередні теж. Ну, ми так визначимо. І тоді це буде сразу тривіально виконувати завжди. Ну, от такий приклад, який теж Девід Сілер в своїй лекції, до речі, вам рекомендую от на канікули ці, які є. Подивитися на Ютубі курс Девіда Сілвера про reinforcement learning. Там, по-моєму, 10 лекцій. Не так багато, ну, принаймні, от, точно перші. Ну, я думаю, якщо вам стане цікаво, то і далі. Де він повністю розказує, як вони будували оцю AlphaGo, які вони використовували, стратегії, алгоритми і взагалі основи побудови от, таких систем навчання з підкріпленнями. Ну, от він дає такий приклад. Припустимо, що у нас є пацюк, і ми його тренуємо. І от спочатку загорілась лампочка, потім другий раз загорілась лампочка, пацюк натиснув на цей рычаг, зазвенів дзвоночок і його вдарило током. Потім другий раз зазвенів дзвоночок, загорілася лампочка, він двічі натиснув на рычаг і отримав сир. А тепер третя комбінація. Як ви думаєте, що тут буде в кінці? Тобто він натиснув на рычаг, загорілася лампочка, натиснув на рычаг, зазвенів дзвоночок. І що буде? Ну, насправді, зараз інформації недостатньо. Може бути ще завгодно, в залежності від того, що є станом, який приводить. Тобто ми ще не знаємо структури. Тобто може так статися, що два натискання в комбінації з дзвіночком дають сир. А може так статися, що якщо дзвенить дзвіночок і там, ви не натисли певний час речах, то вас б'є струмом. Може так статися. А може так статися, що дві лампочки дають. Ну, коротше, кажучи, є різні можливості. І якраз от навчання з підкріпленням, по суті, намагається комбінувати такі послідовності дій і відсівати краще від гірших. Да? Вибирати ту послідовність, яка забезпечує кращий результат. Значить, агент, який використовує цей алгоритм навчання з підкріплення, може мати декілька компонентів. Ну, як мінімум один. Значить, є три компонента, які визначають тип агента, який буде створений. Перше – це policy. Policy – це функція поведінки. Тобто це функція, яка описує, що агент має робити на кожному кроці. Повний опис дій. Value function – це оцінка успішності для кожного стану або дії. Тобто value function – це така функція, яка описує, наскільки добре те, що ми знаходимося зараз в цьому стані. В принципі, по ній можна побудувати policy, ну і навпаки. Тобто ми можемо будувати policy так, щоб максимізувати value function. Намагатись максимізувати value function. Наприклад, в шахах, якщо ви знаєте, є вже, якщо ви граєте з комп'ютерами, там є такий двіжок, який обчислює evaluation, тобто якість поточної позиції. Там, або білі виграють там, на пішака, або чорні програють на пішака. І він дає якраз скалярну от таку оцінку. І ця скалярна оцінка не завжди корелює з реальними даними, тобто з реальною позицією. Тобто, от шахи чим цікаві, що там є деякі такі
шаблонні структури, які людина розв'язує зразу ж, моментально. Але комп'ютеру треба час для того, щоб зрозуміти, що це дійсно не дає виграшу. От я недавно, вчора вам дивився один на відео, там був такий курйоз, ну якщо ви трохи шахи знаєте, то ну, якщо у одної сторони є король і два слона, то він може поставити мат. А якщо король і слон, то цього недостатньо. Ну, слоном не можна поставити мат. Якщо є два слона одного кольору, ними теж не можна поставити мат. Ніколи. І там, значить, гросмейстер, який грав там з іншим, він спеціально поставив три однакових білопольних слона. І він хотів поставити такий експеримент, йому пішло в голову, що це цікаве питання. Якщо виграти неможливо, то комп'ютер має, має зафіксувати нічию. Тобто, припустимо, у вас залишилось два короля, і у одного шахіста впав прапорець. Ну, він просрочив час. Але він не програє, тому що це нічия. Тобто, два короля – це нічия, тому що навіть якщо в нього було багато часу, він би ніколи не виграв. Тобто, ще раз, якщо у вас є король і пішак, і ви збиваєте іншому, це називається збити прапорець, да? Тобто ви його заганяєте, в нього 0 секунд, в нього закінчився час, то він програє, тому що ви можете провести пішака, отримати фільця і поставити мат. Але якщо у вас залишилось два короля, то ви не можете поставити мат навіть теоретично. І тому такі ігри фіксуються як нічийні. Так от, в даному випадку цей гросмейстер, в нього, значить, був пішак, він його перетворив спеціально на слона, і в нього було три білопольні слони. Трьома білопольними слонами поставити мат неможливо. Ніколи. Теоретично. Але комп'ютер про це не знав. Тобто він на таку ситуацію не був розрахований, і він зафіксував, що той виграв. У іншого впав прапорець, закінчився час. Тобто, ідея така, що є певні структури в шахах, де людина відразу бачить, скажімо, що це теоретична нічия. Тому що нічого не можна зробити. Там, скажімо, так зафіксовані пішаки, що неможливо нічого зробити. Але комп'ютер цього не знає, алгоритм намагається обчислити, і тому він спочатку показує перевагу одної сторони, і потім довго-довго-довго рахує, і потім каже, ні, все-таки, мабуть, нічия. Тобто, оця штука в тому, що ця value function, вона показує, наскільки один стан краще за інший, але це не абсолютна величина, вона обчислюється. І вона може не зовсім описувати ситуацію іноді. Ну і модель – це представлення середовища. Іноді воно є, іноді його немає. Значить, політика – це відображення простору станів S у простір дій. І вона може бути детерміністична або ймовірносно-стохастична, коли ми з певною ймовірністю визначаємо перехід. А функція корисності... Значить, функція корисності, коли ми її визначимо, потім треба зрозуміти, як вона буде впливати на визначення полісі. Тому що іноді ймовірності можуть бути різні, і от для того, щоб зрозуміти, як нам використовувати функцію ціни для визначення полісі, треба сказати, що функція ціни – це передбачення майбутньої винагороди. Тобто, якщо у вас є функція ціни певного стану, це означає, що з цього стану ми потенційно можемо перейти в хороший стан, де більша функція ціни, означає, що з цього стану ми можемо отримати кращий результат. Ну, от, наприклад, ми можемо оцінити, використати таку штуку. Ми беремо виграш для стану S, ми функцію ціни можемо обчислити так. Це майбутня винагорода на наступному кроці, плюс дисконтована винагорода на наступному кроці, плюс там дисконтована винагорода на наступному кроці. Для чого використовується дисконтування? Щоб не було нескінченностей. Тому що якщо ми не будемо дисконтувати, припустимо, що ми потрапляємо в лабіринт, або, пам'ятаєте, у нас були нескінченні ігри, я розказував, да? І там ми теж використовували дисконтування, для того, щоб показати, що одні стратегії краще за інші. А в деяких ситуаціях ми отримуємо постійно 2, в деяких постійно 5,
і там в гранична це нескінченність, але одна краща. От для того, щоб не було такого, що ми порівнюємо нескінченності, вводиться дисконтування, це дозволяє звести до чисел, ну і плюс це допомагає, скажімо так, додати баланс між довготривалими цілями і довготерміновими і короткотерміновими цілями. Ну от, наприклад, у нас є такий лабіринт, і ми хочемо з нього, ну, пройти його і вийти. Ну, він, звичайно, тривіальний, але ми хочемо написати алгоритм, який би проходив цей лабіринт. Значить, тут реворди – це мінус один за кожен крок, тому що ми хочемо, щоб він максимізував, і, тобто виходив за мінімальну кількість кроків. Значить, є дії вгору, ну, вгору, вліво, вправо, вниз. І стан – це стан цього клітинка, де знаходиться, координати клітинки. Значить, ми можемо, скажімо, політикою тут буде визначення напрямку для кожного стану. От таке задання напрямків являється для цього лабіринта політикою, політикою агента. Можна ввести функцію ціни. Наприклад, ну, відомий алгоритм, ми беремо нашу ціль і потім знаходимо клітинку, з якої можемо потрапити за один туди, ну вийти за один і даємо їм мінус один. Потім знаходимо всі клітинки, з якої можна потрапити за один крок сюди, даємо їм мінус один. І так ми проходимо по всьому лабіринту, і в кожній клітинці ми описуємо, це, по-моєму, спрощений дуже алгоритм Дейкстри для ну, визначення маршрутизації в інтернеті. От він придумав такий алгоритм, в тому числі. І ну, це він фактично тут в такому дуже простому варіанті показує. І ми тоді можемо визначити нашу полісі на основі функції ціни, як ту, яка максимізує наш виграш за кожен крок. Тобто тут у нас мінус 18, ми йдемо праворуч мінус 19, підемо вверх мінус 17. Тут ми отримуємо 1. Значить, йдемо сюди. Значить, і в залежності від того, які імплементовані компоненти у агента, відповідно діляться сучасні навчання з підкріпленням на такі групи. Значить, є от model free, якщо є value function і policy, actor critic, це коли у нас є всі три компонента, тут model based, policy-based і value-based. Тобто, в зависимості від того, які компоненти імплементовані, це буде одна з таких от моделей. Значить, дві фундаментальні такі проблеми, які, які не дозволяють, скажімо так, відразу розв'язати цю задачу, навіть зараз є складні всякі штуки. По-перше, середовище на початку невідоме. Коли агент починає в якомусь середовищі працювати, діяти, він не знає всіх моментів, моделі в нього немає, він змушений фактично досліджувати по ходу. Досліджувати і покращувати свою модель середовища або свою модель функції ціни. Друге, якщо у нас є інші агенти, з якими він також працює, є, звичайно, вихід, можна всіх інших агентів записати як середовище. Але тоді середовище буде настільки складне і непередбачуване, що доведеться витратити зайвий ресурс для того, щоб обчислювати його можливу дію. Тому іноді корисно розуміти, що є інші агенти, і включати їх в модель поведінки. І тоді ми стикаємося з такою проблемою, що агент покращує свою стратегію, але інші агенти також покращують свою стратегію. І таким чином вони, він не може якби вважати, що середовище статичне, да, що воно не змінюється, тому що воно змінюється. Тому що агенти теж змінюються, навіть якщо їх можливі дії не змінюються, але їх розуміння моделі і їх стратегії змінюються, і тому ситуація так би ускладнюється. Значить, оця задача називається, да, якщо у вас модель середовища відома, це називається задача планування. А це, по-моєму, що таке задача планування? Коли модель середовища відома, агенти виконують обчислення з моделі без реальної взаємодії, тобто у вас є модель середовища, і ви з нею працюєте і намагаєтесь, і агенти покращують свою політику. Ну, скажімо, коли той же DeepMind, от вони робили цю шахову програму, вони її змусили грати саму з собою. Вони їй дали правила, і вона грала сама з собою,
І таким чином розмічала якби цей простір можливих ігр і стратегій величезний в шахах і в Го. Ну і да, в реальних задачах агенти існують у середовищі, стан яких його змінюється, наслідок дій агента або якихось інших дій. Тобто агент сприймає стан світу, виконує дію, новий сприймає стан, і для того, щоб показати, що є певна ймовірність, якою він може потрапити в ту чи іншу ситуацію, і ці ймовірності якось впливають на це, значить, вводиться така штука, як марковський процес прийняття рішень. Ну, що таке марковський процес? У нас є стани, і є для кожного стану ймовірності переходу в інший стан. Виникає така структура, яка досить добре розв'язується, там, навіть якщо це великі матриці, там йде матричне рівняння, і ви отримуєте результат, фінальний розподіл, який буде в результаті цього марковського процесу. Це оригінальний марковський процес. А марковський процес прийняття рішень, коли в кожному стані ще є дії, які може виконати агент, і в залежності від його дії, він може перейти з певною ймовірністю в той чи інший стан. Ну от, давайте розглянемо приклад. Припустимо, у нас є стан клас 1, ну, перше заняття, і ви можете з ймовірністю 0,5 перейти в стан Facebook. Якщо ви потрапляєте в стан Facebook, то з ймовірністю 0,9 ви продовжуєте бути в тому стані Facebook, а з ймовірністю 0,1 переходите назад в клас. Вертаєтесь. З ймовірністю 0,5 потім ви переходите в клас номер 2, другий урок. Тут з ймовірністю 0,2 ви засипаєте, з ймовірністю 0,8 переходите в клас 3. Із класа 3 ви можете ну, там, щось типу тесту. Якщо ви проходите тест, то ви засинаєте з 100% ймовірністю. А як це з ймовірністю 0,6 вийдете на тест, з ймовірністю 0,4 вийдете в паб. І з нього ви можете потрапити ось з такими ймовірностями в клас 1, клас 2, клас 3. От така. Оце називається марковський процес. Тут рішень немає. Просто марковський процес. І можна обчислити, ну, от, скажімо, призначити реворди. Мінус 1, мінус 2, мінус 2, мінус 2, плюс 10, плюс 1. І тоді ми можемо отримати функцію ціни для кожного стану. Тобто, якщо агент, ви, наприклад, попадаєте в такий марковський процес, то можна подивитися, скільки ви отримуєте, з якою ймовірністю, і в якому стані, яка, якби, яка цінність. І отут важливо, щоб рахувати винагороду. Тобто, коли ми знаємо винагороду для кожного стану, то рахувати суму погано, тому що вона нескінченна, тільки тоді, коли вона скінченна, можна порівнювати. Тому є середня винагорода, ну, вона теж не дуже хороша. Як правило, використовують дисконтовану винагороду, де гамма від 0 до 1. Якщо гамма 1, то це повна, якщо гамма 0, то агент ігнорує майбутні винагороди, це жадібна стратегія, а для всіх інших це певний баланс між майбутніми виграшами і поточними виграшами. Ну, які от буквально зараз і які будуть потім. Ну ось тут, наприклад, ми можемо обчислити там функцію ціни для гамма до рівня 0, це просто ці винагороди. А от для 0,9, знов-таки, ну, вона обчислюється там за певною формулою. Давайте я це пропущу. Ну, я хотів, наприклад, насправді це показати зараз. Тобто, якщо у вас невелика задача, от, то ви можете функцію ціни знайти з отакого рівняння. Де там R – це реворди, P – це матриця ймовірності, гамма – дисконт, ну а V – це функція ціни для кожного стану. Ну і вона досить нескладна, але для великих марковських процесів тут вже потрібно використовувати, ну, є TD-навчання, пошук Монте-Карло, Temporal Difference навчання, пошук Монте-Карло, які дозволяють ітеративно наблизитись до розв'язку. Ну, от давайте я такий, мабуть, от на цьому розкажу. Це приклад, який ще з'явився в книжці Руссела Норвіга, «Штучний інтелект», така фундаментальна книжка, там 1000 з гаком сторінок, от, дуже товста, всі починають читати. Ніхто не закінчує, звичайно, там в кращому випадку якісь розділи дивляться. Ну і от там є один з розділів, який присвячений value iteration цьому алгоритму. У нас є от такий лабіринт, оце окремі клітинки, це стінки,
І тут ми отримуємо плюс один. Тобто, коли потрапляємо на зелену, гра закінчується, ми отримуємо плюс один. Потрапляємо на червону, ми отримуємо штраф. І за кожен крок, ну, насправді, мабуть, краще було б, якби було в плюс 100, там в оригіналі. Ну, і за кожен крок ми теж платимо якусь там невеличку, наприклад, 0,1. І, ну, це алгоритм для внетлогу, ну, ми можемо, ми побудуємо, мабуть, в наступному семестрі, якщо в нас буде ще, я думаю, ми побудуємо це на Python, подивимося, як він рахується. От, якщо ви подивитесь, придивитись, тут не дуже добре видно, бо тут якраз плюс 10, мінус 10, за кожен крок по мінус одиниці, і ось тут обчислена функція ціни. От дивіться, два оці шляхи, вони мають однакову відстань. Так? Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Але у них функція ціни різна, тут 4, 2, тут 3, тобто, коли він стоїть тут, якщо він піде вгору, він отримає 0,3, отримає праворуч, він отримає 0,7. Чому так? Тому що, значить, це вже варіант, в якому є випадковості. Це марковський процес прийняття рішення. І штука в тому, що якщо він хоче піти, скажімо, вгору, то з ймовірністю 0,7 він потрапляє вгору, а з ймовірністю 0,3 він виконує якусь іншу дію. Ну, в нього там помилка якась в керуючих сигналах, або щось не працює. Ну, штука в тому, що якщо він йде вгору, то іноді він може піти праворуч, потрапити праворуч. І якщо у нас виникає така ймовірність, от тоді вже це хорошо використовувати цю ймовірність для того, щоб дати алгоритму можливість зрозуміти, який шлях кращий серед двох однакових. Тому що ось коли він проходить тут, у нього є ризик зірватися ось сюди в цю це провалля, в вогняну яму. І саме тому, що в нього є ризик зірватися сюди в вогняну яму, тут функція ціни 3, а тут 4,2. Тому що тут такого ризику немає. Тут він максимум може втратити якийсь час, якщо він попаде в стінку, замість того, щоб іти праворуч. Зрозуміло, да? Тобто алгоритм дозволяє розрізнити таким чином, якщо у вас є, скажімо, якийсь складний великий лабіринт, в якому є небезпеки і зразу не очевидно, як їх проходити, то от такий алгоритм дозволить побудувати найоптимальніший алгоритм виходу з такого лабіринту. Ну, от, власне, цей алгоритм, він являється варіацією або застосуванням динамічного програмування Белмана до цієї задачі. І якби його бонус в тому, що за рахунок результату Белмана ми завжди можемо гарантувати, що цей алгоритм зійдеться. Він, якщо він правильно імплементований, він завжди зійдеться. Для будь-яких гамма і епсилон. Ну і в чому він полягає? Ми на кожному кроці беремо, значить, у нас є U, це попередня функція ціни, U штрих поточна. Значить, ми для кожного стану, в ту, яку ми розраховуємо на кроці T, записуємо ревард цього стану плюс гамма на максимум від очікуваного виграшу по різних діях. Тобто, що означає ця сума? Це означає, що ми для кожного стану виконуємо дії А1, А2, А3, а потім беремо ту дію, яка дає найбільший очікуваний виграш. На основі розрахунку функції ціни для попереднього кроку. Тобто, давайте я намалюю невеличке пояснення зроблю. Припустимо, що у нас є оцей шматочок лабіринту. І на першому кроці у нас кожне значення функції ініціалізується нулем. І ми для цього стану S1 хочемо обчислити функцію ціни. За формулою це reward від стану S1. Тут ми на кожному кроці мінус 1 пишемо. Це у нас за кожен крок ми даємо мінус 1. І плюс гамма на максимум по діях і очікуваний виграш від дії. Як він може? Він може піти вгору, праворуч, ліворуч і вниз. Значить, якщо він піде вгору, ліворуч і вниз, він отримує 0, тому що там функція ціни 0. Ну і там нічого, просто буде 0.
А от якщо він, це я поки розглядаю без ймовірності, якщо він іде сюди, то він отримає плюс 10. І це найбільше, тому тут він отримає, ну скажімо, якщо дисконт 0,9 на 10, тобто він отримає мінус 9, мінус 1, 8. І функція ціни стає 8. Розрахована. Тепер далі тут, поки вона 0, ну тут вона поки мінус 1. Тепер, якщо у нас ймовірності, припустимо, що він з ймовірністю 0,7 потрапляє куди треба, а з ймовірністю 0,3 ну, іде сюди, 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 там, з ймовірністю 0,1 сюди, з ймовірністю 0,1 сюди. Значить, як це впливає на обчислення? Замість 10 тут виникає сума, з ймовірністю 0,7 він отримує 10, а з ймовірністю 0,3 він отримує 0. Поки що. Таким чином тут зменшується. Замість цього 7 на 9, там 60, 0, то есть приблизно 5,3 ця функція стає. І так ми обчислюємо для кожного кроку. Ну, тут, отут вона буде нульова, тому що ми не хочемо йти сюди. Але, ні, помиляюсь, вона буде нульова. Вона тут буде така, найкраще, звичайно, це рухатись вгору, але з якоюсь ймовірністю ми можемо звалити сюди, тому тут буде невеличкий мінус. З ймовірністю 0,1 ми потрапляємо сюди, це там мінус 1. І тут буде там приблизно мінус 2. І обчислюючи, так, обчислюючи цю функцію на кожному кроці, на наступному кроці вона буде уточнена. На наступному ще більш уточнена. І в якийсь момент ми отримаємо оцей результат, який там був намальований. Коли ми отримуємо тут 6,7, 4,2, 2,1, 0,2 і так далі. Таким чином, що означає ця ціна? Значення функції ціни в цій клітинці. Це означає, що починаючи з цієї клітинки, ми можемо очікувано отримати винагороду 4,2. 4,2 – це баланс між майбутньою винагородою і поточною винагородою. Тобто ми будемо стояти тут, от скажімо, ми стоїмо тут, ми робимо в ідеальному світі, наприклад, ми робимо один крок – мінус 1, другий крок – мінус 1, третій крок – мінус 1, мінус 1, і на шостому кроці ми отримуємо плюс 10, і в сумі ми там отримуємо плюс 4. Це наша, якби, винагорода. Ну, за рахунок того, що тут ще є певні втрати, то, відповідно, ми можемо піти там праворуч, ліворуч, то і числа тут трошки інші. А якщо ми підемо цим шляхом, то все ще гірше, тобто ми можемо з якоюсь ймовірністю впасти сюди, і це враховується в очікуваному виграші. Тобто ми сюди не потрапляємо, але це впливає на вибір нашого шляху. Ну і от фундаментальне рівняння, яке, власне, описує весь процес. І цей підхід дозволяє розв'язати досить нетривіальні задачі. Тобто, якщо у вас є поведінка, ну от із таких самих, мабуть, цікавих, приклад, який приходить на, який я можу згадати, це в Python є iGym, ви знаєте, мабуть, і там в iGym є одна з задач, називається Frozen Lake. Тобто Frozen Lake, у вас є, по-моєму, 5 на 5 такий каток, і в ньому розкидані лунки. Якщо потрапляєте в лунку, все, ви тонете. І у вас є агент, який стартує з лівого верхнього кута, йому треба потрапити в правий нижній кут. І оскільки це каток, то в нього з кожного стану, якщо він хоче йти праворуч, то з ймовірністю, по-моєму, 0,25 він йде праворуч, а з ймовірністю 0,25 він йде в якусь іншу сторону. Вгору, вліворуч або вниз. І йому треба, знаючи, він, по-моєму, навіть спочатку не знає розташування цих лунок, йому треба побудувати, запропонувати такий алгоритм, який би дозволив йому йти з певною ймовірністю, тобто там 1000 запусків ідеї, і ви маєте там 800, має бути успішним, дойти до кінця. От воно теж розв'язується якраз цією підходом value iteration. Ну, ми попробуємо, мабуть, це зробити, якщо у нас буде час. Хорошо, тоді я враджу всім, значить, послухати Девіда Сілвера, принаймні, от перші 2-3 лекції, якщо ви навіть не хочете там технічні деталі закупуватися, ви можете просто послухати його загальний опис підходу. Мабуть, на цьому ми закінчуємо цьому семестрі лекції. Дякую.
за увагу.